Настане день. Ти вийдеш за мене заміж. Коли всі улюблені програми... Свій перший мільйон отримує... ...можуть зникнути. Чорний екран загрожує власникам аналогового телебачення. Україна дійсно таки розпочала перехід на цифрове мовлення. Першими аналогове телебачення вимкнули в Київській і Кіровоградській областях. Втім, найближчим часом цей процес не торкнеться Харківщини, регіонів, які межують з окупованими територіями і Російською Федерацією. Сьогодні ми на засіданні внесли одне доповнення і рекомендації до розпорядження Кабінету міністрів. Раніше ми пропонуємо, щоб вимкнення аналогового мовлення не розповсюджувалося на території з особливим режимом мовлення, на прикордонні, де є держава-агресор Росія, саме на цьому кордоні, тобто мова не йде про там Львівську область, яка там межує з західною, з країнами ЄС, а мова йде про територію, де ми межуємо з Росією. Це Чернігівська, Сумська, Харківська і так далі. Подивіться по карті. І третє, щоб це відключення не розповсюджувалось на місцеві компанії, які не мають цифрових, місцеві регіональні компанії, які не мають цифрові ліцензії. У звичному режимі працюватиме й 25-й канал. Ми нікуди не зникаємо, а тому ще раз заспокоюємо наших телеглядачів. Зміїв ТБ залишається з вами і надалі.